Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу «Інтиба». Мене звати Ірина Василовська. І за мить розповім вам, чим же в Тернопіль цього дня. Сьогодні у випуску. Негода в області протримається увесь тиждень. Тернопіль знову залишився без гарячої води. Військові 44-ї артбригади влаштували концерт в торгово-розважальному центрі. З неділі захід України накрила негода. Особливо політувала вона на Прикарпатті. Внаслідок ускладнення погодних умов без струму залишилося 167 населених пунктів в 4 областях. Найбільше дісталося Івано-Франківщині та Львівщині. Зокрема, на Франківщині спостерігалось різке підвищення води. Підтоплено близько 50 підвальних приміщень в житлових, адміністративних та комерційних будівлях. Ще півсотні населених пунктів були знеструмлені. А в селі Микуличин гроза зі шквалистим вітром та градом понищила врожай. Що ж до Тернопільщини, в нас без електроенергії було 37 населених пунктів. Зокрема, на Борщівщині, в селах Збручанське та Залісся, в неділю ввечері вогонь знищив анкер лінії електропередач. Ймовірна причина виникнення пожежі – удар блискавки. В самому Тернополі на бульварі Данила Галицького на припаркований автомобіль «Шкода» впало дерево. За повідомленням синоптиків, дощитиме весь тиждень, тому рятувальники просять найближчі дні бути особливо обережними. За повідомленням Українського гідрометцентру, в період з 4 по 5 вересня на території Тернопільської області буде ускладнення погодних умов, велика кількість опадів та сильні пориви вітру. Бажано на даний період не планувати дальніх поїздок, а також дотримуватись правил поведінки під час грози. Перш за все, уникати відкритої місцевості, не ховатися від грози під великими деревами, уникати водойм, а також категорично забороняється під час грози розмовляти по мобільному телефону. Тернопіль може залишитися без гарячої води аж до початку опалювального сезону. Причина – заборгованість споживачів перед комунальним підприємством «Тернопільміськтеплокомуненерго». Тернопіль знову без гарячої води. Причина залишається та ж – борги споживачів перед «Тернопільміськтеплокомуненерго». Заборгованість становить на сьогоднішній день 34 мільйони. Це без нарахувань за серпень місяць. Ну і як бачимо, що не настільки багато воно зменшилося, тому що перед першим виключенням це було 37 мільйонів 950 тисяч, наскільки я пам'ятаю. Ну і зараз ця цифра 34 мільйони, в принципі, не дає нам можливості далі продовжувати роботу і далі надавати послуги з гарячого водопостачання. Деякі мешканці, вочевидь, борги накопичували не один рік. Досить таки невеличка частина людей, це десь чоловік, в принципі, 30 в Тернополі є, які мають на сьогоднішній день, кожен з тих споживачів має більше 60 тисяч гривень заборгованості. Коли централізоване постачання гарячої води відновлять, поки невідомо. Якщо тернополяни не сплатять борги, ймовірно, доведеться гріти воду в каструлях аж до початку опалювального сезону. Разом з тим, заручниками ситуації стали мешканці міста, які за послуги розраховуються вчасно. Система теплопостачання не дозволяє нам десь відключити тих споживачів. Ну і друге питання в тому, що знаєте, що це приватна власність, і ми просто не можемо попасти навіть ті самі квартири. Хоча наші працівники систематично повідомляють тих боржників про те, щоб вони все-таки провели оплату. Зі слів Олександра Лазарчука, у Луцьку минулого року за рішенням суду через борги за комунальні послуги продали квартиру боржників. У Тернополі до таких мір ще не вдавалися. Нагадаємо, з 7 серпня припинили роботу усі котельні міста. Гаряче водопостачання відновили лише в період свят з 23 серпня по 3 вересня. Тернопільські таксі підняли тариф на проїзд. Тепер за кожен кілометр доведеться платити трохи більше 8 гривень. І хоч мінімальний тариф за проїзд не змінився, таксисти запевняють, це питання місяця-двох. Як і прогнозували в серпні, так і сталося. Через різкий скачок ціни на скраплений газ таксисти підняли тариф майже на 1,5 гривні на кожен кілометр. Якщо газ коштував 10,80, а зараз він коштує 16-20, якщо я не помиляюсь. Майже на 50%. Багато подорожчали запчастини не тільки на іномарки, але і на наші вітчизняні авто. Тому підняли і тариф на проїзд у таксі з 6,80 за 1 кілометр до 8-8,20. Мінімальний проїздок був 25, так залишився, а кілометр подорожав на гривню. Це не є суттєве підняття. Клієнтів, кажуть водії, від того не поменшало. Хто раніше їздив, той і їздить далі. Нормально реагують, тому що ціни на все виросли в нас. Якщо б люди реагували на таксі,
на ту гривню з кубіками, що підняли за кілометр. Так само можна реагувати в магазині за ціну на хліб. Ну ж ніхто не кричить в магазині, не голосує, от ви мені підняли ціни, я хліба не буду купляти. Люди купляють хліб, на все виростає, і послуги за комунальні також. Ціна за мінімальний проїзд не змінилася. Рівню рентабельності вона не відповідає і вже мала б бути 30-35 гривень, кажуть водії таксі. І якщо ціна на газ бодай не стабілізується, то найближчим часом мінімальний тариф таки перевалить за 0,3 гривень. До слова, розцінки на свої послуги підняли і київські служби таксі, як тариф на 1 кілометр, так і мінімальний проїзд, який тепер на 5 гривень більший. У 2017 році фіскальна служба області нарахувала 99 тисяч власників нерухомості. З них 37 тисяч мають сплатити податок. Якщо ж вони цього не зроблять вчасно, доведеться заплатити ще й штраф. Не забудьте сплатити. Обчислення податку на нерухомість здійснює контролюючий орган за місцем реєстрації власника і надсилає йому відповідне повідомлення рішення. У ньому зазначають суму податку та платіжні реквізити органів місцевого самоврядування за місцезнаходженням кожного з об'єктів житлової чи нежитлової нерухомості. Сплатити податок потрібно протягом 60 днів. Таке рішення вважається надісланим чи врученим фізичній особі, якщо його вручено їй особисто, чи її представникові надіслано на адресу за місцем проживання або останнього відомого місцезнаходження фізичної особи з повідомленням про вручення. Втім, навіть якщо повідомлення ви не отримали, застерігають фіскальній службі, воно може вважатися врученим. Хочу наголосити, коли пошта не може вручити громадянину податкове повідомлення рішення через його відсутність за місцезнаходженням, відмову прийняти податкове повідомлення рішення, незнаходження фактичного місця розташування – або з інших причин податкове повідомлення рішення вважається врученим у день, зазначений поштовою службою в повідомленні про вручення. Більшість громадян, зазначає Андрій Руцький, сплачують такий податок своєчасно. Тим же, хто цього не зробить, загрожує штраф. До прикладу, при затримці платежу до 30 днів він складає 10% від визначеної до сплати суми податку. Якщо ж затримка більш тривала – 20. Цьогоріч в області громадяни мають сплатити 25 мільйонів гривень податку на нерухомість. 8 вже надійшли. У Тернополі демонтовують аварійні балкони, наразі лише в центрі первинної медико-санітарної допомоги. Кошти на ці роботи виділили із міського бюджету. Детальніше у наступному сюжеті. Центр первинної медико-санітарної допомоги у Тернополі був створений у 2013 році. Тоді ж оцінили стан будівлі на Острозькій 6 і зафіксували те, що наявні балконні конструкції в аварійному стані. Зразу ж тоді ми ініціювали перші такі заявки з нашої сторони були про те, що необхідно провести певні роботи чи по ремонту, чи по демонтажу. У 2015 році була створена проєктно-кошторисна документація на ці роботи. Ці роботи – це як частина роботи по ремонту, капітальному ремонту фасаду всієї будівлі. Цього року весною спеціальна комісія оцінила стан балконів і зробила висновок, що руйнація продовжується і необхідно терміново вживати заходів. Ми виступили з клопотанням перед міською радою про виділення коштів. І наше клопотання задовільнила міська рада, нам виділили кошти, і ми вже розпочали 25 серпня розпочали роботу по демонтажу цих балконних конструкцій. Вони будуть демонтовані, буде зароблено дверні прорізи, і дерев'яні склопакети будуть замінені на металопластикові. Вартість робіт демонтажу аварійних балконів – 60 тисяч гривень. Завершити роботи планують до кінця вересня. Фонтан, який відкрили на набережній Тернопільського ставу, буде більшим. Ще в цьому році планують продовжити його на таку ж довжину в сторону до водоспаду Сльози Гронського. Про це у сюжеті. Фонтан, аналогів якому ще не було, хіба подібний зовнішньо на водограй у Гонконзі, каже начальник міського управління ЖКГ, тепер працює і в Тернополі. Однак функція його не лише естетична, швидше рятівна. Аби вберегти головну тернопільську водойму від занепаду, науковці, експерти спільно з міською радою виробили 7 кроків. І от якраз аераційний фонтан є третім кроком, який послідовно ми виконуємо для того, щоб повністю очистити нашу водойму і привести її до такого екологічного стану, щоб було гордість за цей стан. На різних висотах в нас стоять спеціальні насоси, які качають біля 500 кубічних метрів в годину, насичується це повністю киснем, і зворотній струя води йде до 9 метрів, вона повністю йде в озеро. Насичення кисню суттєво впливає на покращення водойми і знищення так званого цвітіння.
Фонтан найближчим часом буде належно освітленим, а також його зроблять двостороннім. Трохи менші струмені води на 6 метрів з'являться зі сторони острівка Чайка. Коштує це все місто близько 1,5 мільйона гривень, однак фонтан планують продовжити ще на 125 метрів, а в перспективі, можливо, він буде і найдовшим у світі. І далі будемо дивитися, плануємо взагалі зробити як можна більше. Тобто це може бути і набагато більше фонтан. Все залежить від коштів і від потреби чисто екологічної, тому що треба враховувати всі ці фактори. Згідно угоди, у нас укладена на 3 роки, тобто нам гарантується 3 роки бездоганної роботи, а далі будемо дивитися вже. На жаль, тернопільські вандали всіма силами намагаються терміни експлуатації скоротити. Зокрема, каже Олег Соколовський, вже кілька сопел намагалися пошкодити. Вже за кілька днів 44-та окрема артилерійська бригада в Тернополі відзначатиме свій 3-й день народження. З цієї нагоди там готуються до Дня відкритих дверей. Аби запросити якнайбільше гостей, в одному із місцевих торгово-розважальних центрів виступав військовий оркестр. Таким флешмобом почали свій виступ учасники оркестру 44-ї окремої артилерійської бригади у Тернополі. Ми поєднали цю прекрасну неділю, цей святковий вихідний день для того, аби десь подарувати комусь настрій, зробити ще його більше святковішим. Артилеристи тернопільські цим самим демонструють своє вміння не лише воювати, не лише захищати, а ще й дарувати настрій звичайним громадянам. Адже одне місто і в одному місці ми повинні бути як одне ціле. Виконував оркестр і солістка виключно українські пісні та мелодії. Люди такі виступи сприймали дуже позитивно. Дуже гарно співають і грають. Подобається це жива музика. Подобалось нам концерт. Гарні емоції, гарні пісні дівчина співає. Зближує армію з людьми. Бачу, що військові не завжди страшні, вони бувають веселі, грають, співають. Долучилися до заходу і представники військового комісаріату. Вони демонстрували військове спорядження. Ми долучилися до такого заходу, щоб показати людям, щоб люди відчули, яка вага бронежилета, наприклад, як виглядає каска, чи зможуть вони довго тримати каску на голові, щоб відчути зброю, але хоча вона не заряджена. В основному діти підходять, на другому місці жінки і в останню чергу чоловіки, які можуть служити. Вони, напевно, собі думають, що їх зразу заберуть в армію. Окрім розважальної складової виступів представників артбригади, в одному із торгово-розважальних закладів була й інформаційна. Адже таким чином військові запрошували тернополян та гостей міста на День відкритих дверей в 44-ту артбригаду з нагоди 3-ї річниці її створення. Відбудеться ряд урочистостей, святкових заходів, локацій буде багато, велика сцена, живий звук, запрошені гурти, буде виставка армійської, артилерійської, військової техніки і озброєння, будуть запрошені школи, організації, тому двері відчинені для всіх 8 числа на 12 годину, це урочистості, а з 13 години буде великий святковий гала-концерт. Таким був Тернопіль цього дня, дякую, що були з нами. Я бажаю вам миру, добрих новин та позитивних емоцій.